Чеський центр – структурний підрозділ Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, який працює в Києві вже 15 років, розширив свою діяльність і до Ужгорода. 12 вересня представництво урочисто відкрили на Дуже. Надзвичайно важливий досвід у всіх сферах – державотворення, реформах, освіті, медицині, які ми можемо отримати. Нам не потрібно, маючи таких друзів, винаходжувати велосипед. Ми можемо просто взяти їхню практику, які щиро нам дають. І це і є наш шлях до Європейського Союзу, до європейських цінностей. Закарпаття – 11 область України, де буде представлена чеська культура, освіта і наука за допомогою різних заходів та проєктів. Найближчим часом організують сертифіковані курси, аби краяни могли вивчати чеську мову безпосередньо з її носіями та вступати до вищих освітніх закладів Чехії. Маємо величезну честь долучитися, власне, і фізично, так би мовити, до суспільного життя міста Ужгород, про що ми вже давно мріяли. Зараз, здається, створився позитивний клімат, і ми дуже раді, що можемо розповісти ужгородцям про нашу діяльність. «За вашу і нашу свободу» 1968-2018 тематичну виставку в рамках святкування Дня Ужгорода презентував Чеський центр з нагоди відкриття представництва в історико-культурному центрі «Совине гніздо». Біографії людей, які на сьогодні мало відомі, це люди, які були протестували проти окупації радянськими військами Чехословаччини. І вони паралельно робили ці протести, як могли, в тодішніх умовах, закритих від доступу інформації, в різних містах України та також в інших республіках колишнього Радянського Союзу. На одному з 24 стендів представлена біографія ужгородця Романа Гриня, який брав участь у протестах проти введення радянських військ до Чехословаччини. З історичними фактами та постатями можна буде познайомитись протягом 2 тижнів, стільки триватиме виставка.